Всім доброго дня! Я й надалі знаходжусь в Польщі, знімаю про цю країну різноманітне відео. До речі, тему одного з наступних роликів ви можете запропонувати самостійно. Напишіть, будь ласка, внизу в коментарях тему, яку ви хотіли, щоб я розкрив в одному з своїх наступних відео. Якщо тема мені буде цікава, якщо зможу я про неї зняти відео, розкривши тематику в самому ролику, я про це зніму ролик і викладу до себе на канал. Тепер відносно сьогоднішньої теми, про яку я знімаю відео. Присвячена на роботі і першим труднощам, які виникли в мене на роботі. Я спеціально написав в назві проблеми. Це, скоріш за все, кликбейт, тому що проблема це щось дуже серйозне. У мене так, якби, дійсно, труднощі. Їх взагалі виникло двоє. І один момент. Перший момент – це те, що я 12 годин знаходжусь практично на ногах. Є три перерви по 15, 15 і 10 хвилин, або 15, 10, 10, в залежності від завантаженості, від графіку. І я знаю, що перший, другий, третій, там, четвертий, можливо, день, п'ятий, інколи це якби важкувато трішечки. Але до цього звикаєш, що вже десь там через 5-7 днів ти адаптовуєшся і почуваєш себе нормально, навіть знаходишся з 12 годин на ногах. Тепер відносно труднощів. Перша трудність в мене виникла з асортиментом товару. Щоб ви розуміли, про що йде мова, я вам раджу поставити зараз це відео на паузу, перейти вниз в опис під дане відео, і там є посилання на перший ролик, в якому я доволі детально розказую, де я працюю, ким працюю і що я виконую. Тоді вам буде більш зрозуміло. Якщо коротенько, я працюю з товаром. Вода, пиво, енергетичні напої, солодощі трішечки і трішечки снеків. В процесі роботи я дістаю товар, кладу його на возик, вивожу в зал, викладаю або в холодильник, або на вітрину. Завжди, протягом своєї роботи, ну майже завжди, я контактую з пластиком, тобто руки торкаються упаковки різноманітної, потрібно розривати спайки якісь руками, плівку, контактую з картоном і на третій день у мене виникло відчуття, що в мене якісь сухі дуже руки. Тому що часто миєш руки, руки миєш часто навіть з милом, або просто з водою витираєш, і це від цього руки починають сохнути. Я почав і на це не використовувати крем, не допомагає. На щастя, зі мною працює колега, який раніше в Україні працював на молочці, на якомусь складі. Він сказав, що від картону, від пластику дуже сохне шкіра. І він мені порадив одягнути рукавиці. Дійсно, так і є. Як тільки одягнув рукавиці, почав відчувати полегшення. Тому що шкіра коли суха, вона вперше виглядає не дуже, і відчуття таке, знаєте, як шкіра натягнута. І я знаю, що може це привести до того, що вона тріскає, що не дуже добре цей больові якісь відчуття. Але коли одягнув рукавиці, контакт з пластиком і картоном мінімальний, мікротравми шкірі, коли там рвеш якийсь пластик, хоча там нічого складного немає, просто ти рвеш. Але наноситься мінімальні, тому якби шкіра нормально відчуває, почуває себе, дискомфорту вже немає, супер. За три дні я відчув якби полегшення, я думаю, що далі все буде добре, і я тепер працюю тільки в рукавичках. І другий момент, друга складність, яка виникла в мене на роботі, виникла вона, я стикнувся з нею перший день. Працюємо ми з невеликою групою товарів. По воді позиції, напевно, ну, фірм десь там до 10, по енергетичним напоям теж до 10, з водою трішки більше, і там більший асортимент. Один, наприклад, виробник випускає там 1,5-літрову пляшку, 2-літрову пляшку, літрову пляшку, півлітрову пляшку, вода газована, не газована, сильно газована. Одним словом, асортимент великий, і я просто в перший день був трішечки шокований асортиментом, я не міг його вкласти в голову, він в мене не просто не завантажувався. Мене, наприклад, вразило велика кількість енергетичних напоїв, які існують на ринку, причому на нашій заправочній станції. Там магазинчик невеликий, але асортимент дуже великий. Я просто його фізично не міг запам'ятати. Мало того, я не міг запам'ятати, де він знаходиться на складі і де він знаходиться в магазині. Тому що на складі потрібно знайти там 10 пляшок такої-то там, або 5 пляшок, або 2 пляшки якоїсь води, або пляшку навіть, покласти її в возик, завести на зал, покласти в холодильник або на вітрину. І треба знати, де на складі це лежить і де лежить в магазині. Я думав трішки, що я це не осилю.
Але дорогу, як то кажуть, осилить той, хто нею йде. І вже на третій день мені було набагато простіше. А на четвертий, на п'ятий я практично вже розібрався з асортиментом. Хоча до цього ні з пивом, ні з енергетичними напоями ніколи не мав справи. Я ніколи не знав, що стільки є різноманітної води. Ну, я знав, є газована, не газована і все. Головне – терпіння і час. Комусь на це потрібно, на звикання до асортименту, там, 3 дні, комусь 7 днів. Але рано чи пізно, якщо цим займатися, постійно працюєш, воно в тебе все систематизується, складається загальна картина. І тепер я вже практично знаю, де на складі що лежить, де на вітринах що лежить. І навіть з колегою в наушники переговоримося, я навіть кажу, що ось там десь подивись, там мені здається, що щось там розібрали, треба туди докласти. Тобто воно все приходить з часом. Ось такі, якби в мене виникли труднощі, вони всі вже практично зараз поборені. Я вирішив з ними вами поділитися, тому що, можливо, хтось стикнеться з такою ж самою ситуацією, комусь це буде відео цікаве. Тому ніколи не панікуйте, дорогу осилить тих, хто йде нею. На сьогодні це все, дякую, що дивились, побачимось.